І так, зараз трішки поговоримо про серйозні речі, тому що в Україні зараз спалах поліомієліту. І за даними ЮНІСЕФ, в Рівненській, Закарпатській області вже 20 випадків хвороби. І, до речі, щеплено 71% людей з 95% необхідних. Тому розберемося сьогодні, яка ситуація зараз в Україні. Так, і випадки самозахворюваності на поліо в Україні були зафіксовані у 2021 році восени. А вже в січні було зафіксовано два нових випадки, і один випадок – це дитина, якій 2 роки, і це на Закарпатській також області. Саме цю тему ми хочемо піднімати, тому що ми намагаємося брати актуальні теми, щоб ви взагалі знали про все, що відбувається, не забували піклуватися про ваше здоров'я, і взагалі, що це за хвороба, чи вона така небезпечна, та як вберегтися, сьогодні нам допоможе розібратися наша ранкова гостя. Оксана Кошалко, керівниця відділу організації епіднагляду Центру громадського здоров'я України. Доброго ранку. Добрий ранок. Ми раді, що ви все ж таки завітали на ранок з такою темою. І давайте розпочнемо з того, що, можливо, не всі телеглядачі розуміють саме серйозність цієї теми і хвороби. Ми знаємо, що це інфекційне захворювання, проте не розуміємо, як воно з'являється і у якому віці найчастіше. Ну, перш за все, я б хотіла уточнити трішки інформацію з приводу 20 випадків. У нас немає в країні 20 випадків. Станом на сьогодні у нас тільки 2 випадки паралічу, якраз спричинені ось цим поліовірусом. А решта діток, вони абсолютно здорові, в них просто лабораторно визначено вірус, але вони не хворі. Тобто в нас станом на сьогодні лише 2 випадки паралічу, спричиненого ось цим поліовірусом. Ви кажете, виявлено вірус, але не поліо. А як це? Виявлено лабораторно, що вірус в них є, але симптомів захворювання вони ніяких не мають, як здорове носійство, скажімо так. Тобто його можна просто переносити в собі? Почнемо спочатку. Поліоміеліт – це є інфекційне захворювання, яке викликається поліовірусами. Поліовірусів є 3 типи – перший, другий і третій. Відповідно до нього, до кожного з цих типів є вакцинний штам, який попереджає це захворювання. І в нас віруси, поліовіруси, вони мають властивість, коли дитину щеплюють живою вакциною, вона його виділяє в навколишнє середовище. Тобто він набуває властивості, він передається через брудні руки, через забруднену побутові предмети, тобто фекальний оральний шлях передачі, от так наша класична кишкова інфекція, ось так передається вірус поліомієліту. І коли дітей вакцинують живою вакциною, або дикий поліовірус, він ось якраз має властивість потрапляти в організм до дитини, і він може викликати захворювання, а може і не викликати захворювання. Викликає захворювання він, на щастя, в дуже малого відсотка дітей. В основному це дітки є не щеплені, які не отримали профілактичне щеплення, або якісь мають такі стани здоров'я, імунодефіцитні. І тоді він викликає захворювання, і тоді він може спричинити дуже погані наслідки. А в тих діток, яких він не викликає захворювання, він просто як потрапив в організм, так він з нього вийшов. А тобто він виходить, так? І це якби виліковна хвороба? Вона не виліковна хвороба. Якщо вже розвилися симптоми захворювання, її вилікувати неможливо. Тому що потрібно розуміти сам механізм. Тобто сам поліовірус, він дуже такий шкідливий. Він, коли потрапляє в організм, він потрапляє в нервову систему нашу, саме в спинний мозок, і він руйнує оті клітини, які відповідають за рух м'язів, які регулюють рух м'язів, і вони гинуть. Якщо вони вже загинули, вони не відновляться. Тобто, якщо в дитини розвилася клініка поліомієліту, тобто параліч, він незворотній. І в залежності від тяжкості перебігу захворювання, якщо параліч піднімається вище, паралізується дихальна мускулатура, і дитина задихається від того, що вона не може дихати. А можна якось притупити ось цей момент, тобто зупинити, щоб він не розвивався цей вірус? Якщо параліч уже почався, цей процес є незворотнім. Єдиний захист від поліомієліту – це вакцинація. Єдиний. Специфічного лікування немає. А скажіть, будь ласка, от вакцинація, яка ситуація в країні зараз? Просто я знаю, що якось всі про це говорять, іначе всі щеплюються. Проте, якщо подивитися на цю ситуацію, то не всі проінформовані або відмовляються від цього. Ну, на жаль, та ситуація, що в нас на території країни виник спалах, і говорить про те, що в нас, м'яко кажучи, недостатній рівень охоплення щепленнями. Так, якщо на рівні країни, говорить, у нас близько 70%. Але якщо спуститися нижче до регіонального рівня, в деяких регіонах може відсоток щеплення бути навіть менше 30%, що є просто катастрофічною ситуацією для поширення поліо. Це прямо для нього найкраще, що тільки може бути. На щастя, в Україні виявлено не дикий поліовірус. Дикий поліовірус, самий небезпечний, він зараз циркулює лише на території 2 держав. Він в Афганістані і в Пакистані. А це захворювання, яке було зараз спричинено,
воно було спричинене зміненим вакцинним штамом. Якраз через те, що дітей не вакцинують, не вакциновані діти, коли в організм дитини потрапляє ось цей вакцинний штам, він змінюється. Тому для того, щоб попередити поширення захворювання, в Україні є два види вакцинації, як і в багатьох країнах світу. Перша направлена на захист самої дитини, персонально дитини, персонально її стану здоров'я. Це є укол, це є інактивована поліомієлітна вакцина, ІПВ. Це в періоді до року, два щеплення до року дитина має отримати, до 6 місяців точніше. Два щеплення інактивованою поліомієлітною вакциною, для того, щоб в майбутньому, якщо вона зустрінеться з вірусом, коли він потрапить до неї через ротову порожнину фекально-оральним шляхом, буде інфікування, вона не захворіла. Але такі дітки, вони можуть переносити вірус в майбутньому, якщо він потрапить, і від цієї дитинки може захворіти інша. Тому для того, щоб зупинити циркуляцію вірусів взагалі в навколишньому середовищі, використовується жива оральна поліомієлітна вакцина – крапельки. Ось вона містить ослаблений вірус, так, він живий, але він ослаблений. Коли дитинка отримує це щеплення, і в майбутньому до неї теоретично потрапляє, наприклад, дикий поліовірус, з ним нічого не буде. Він не зачепиться у неї в організмі, він не буде розмножуватись, він не буде виділятись навколишнє середовище, тобто, знаєте, це як тупік. Угу. Все, він не буде поширюватися. Тому саме для зупинення циркуляції вірусів якраз використовують живу вакцину. Але перед тим обов'язково дитина має бути щеплена інактивованою вакциною, щоб захистити безпосередньо її. А що повинні знати батьки, на що потрібно звернути увагу, щоб такої ситуації не сталося? Ну, потрібно контролювати календар щеплень і щеплювати вчасно дітей відповідно до календаря. Це поки що все, да? Що може зробити, щоб на всякий... Ну, це головне, що має зробити що мають зробити відповідальні батьки. Тому що, перш за все, вони турбуються про здоров'я своєї дитини, перш за все, тому це якраз інактивована вакцина. Вона захистить безпосередньо їхню дитину. Але для того, щоб захистити тих діток, які з якихось причин не можуть бути вакциновані через якийсь стан здоров'я, які їх мають імунодефіцитне стане, які вони не можуть отримати вакцину, вони не можуть мати свій захист. І ось якраз жива оральна вакцина допомагає створити той колективний імунітет, зупинити циркуляцію цих дуже небезпечних вірусів, і щоб наші дітки не хворіли. А скажіть, будь ласка, взагалі, які симптоми? От якщо, наприклад, дитина не вакцинована, і батьки споглядають, що щось, можливо, не так з дитиною. Що буде першим проявом того, що поліо все ж таки зачепило? Ну, перші симптоми, вони абсолютно не специфічними, тобто образно воно починається як ГРВІ, це температура, нездужання, там слабкість, порушення апетиту і так далі. Насторожити має батьків прояви паралічу або парезу, тобто коли дитинка ходила, тут раптом вона перестала ставати на ноги. І, як правило, це асиметричні паралічі, тобто не дві ножки одночасно, а якась одна ніжка. Тобто коли вона перестала ставати на ній, коли вона бачить, що ось вона як тягне ножку, от якісь такі прояви, що змінилося в руховій активності дитини, це однозначно має маму насторожити, вона має звернутися до лікаря. Ми знаємо, що відзавтра буде стартувати кампанія по щепленню від поліо. Чи готові, не готові, чи хочуть вакцинувати дітей, батьки? Знаєте, мені здається, батьки, вони не то, що хочуть чи не хочуть вакцинувати, вони хочуть захистити своїх дітей в першу чергу. І в нас дуже багато кількість дітей, більшість батьків, вони отримують недостатньо інформації або черпають її не зовсім з тих джерел, з яких би мали. Тобто тут потрібно просто правильно пояснити батькам, що це і для чого це. Тому що якраз ця кампанія, яка стартує в нас з лютого місяця, вона направлена якраз на захист персональних діток, на інактивовану поліомієлітну вакцину для тих діток, які пропустили її з тих чи інших причин в той час, коли вони мали щепити їх. Тобто це лише перший етап відповіді буде від країни, від України, інактивована вакцина. В майбутньому також буде кампанія оральної поліомієлітної вакцини, але виключно для тих діток, які отримують інактивовану. А хворіють тільки дітки, чи є, якби міф це, чи правда, що можуть хворіти дорослі? Ну, найбільша уразлива група – це дійсно є діти до 5 років, але можуть дорослі також хворіти. У дорослих це так само проявляється по симптомах? У дорослих так, це може бути аналогічна симптоматика, тобто це паралічі, парези, але ще серед дорослих є така форма енцефалітична, коли безпосередньо вражаються клітини головного мозку і тоді вже майже 100% летальний наслідок. Дуже важко дорослі хворіють. На щастя, це вони дуже-дуже одиничні випадки, але таке може бути.
А от дивіться, якщо така ситуація, раніше нам писали в карточки, зараз електронна система, раніше нам писали в карточки. І чи ми можемо дізнатися, чи ми щеплені, чи не щеплені, якщо ми загубили ось ту карточку, яку ми приносили до лікарів? Ви маєте на увазі дорослих? Так. Дорослі, тут, скажімо так, надзвичайно малий шанс, що ви захворієте, і це потрібно мати дуже якийсь такий важкий імунодефіцитний стан, тобто дуже мала ймовірність. Але я думаю, якщо ви дуже-дуже хочете, ви можете, наприклад, купити вакцину, вона є доступна, і вакцинуватися, тобто ніякої шкоди вона однозначно вам не принесе. А от ще момент. Ми говорили про те на початку інтерв'ю, що він, по суті, може бути в організмі, але якби не працювати, побути там і вийти. А чи може він якось в моменті передаватися під час вагітності дитині? Чи це неможливо? Ні, тут потрібно розуміти його шлях передачі. Тобто він же ж іде якраз через кров, він не передається. Угу. Ми вам хочемо подякувати за цю інформацію, тому що тепер, я сподіваюся, наші телеглядачі, та в принципі і ми з Олесем будемо більше проінформовані. А якщо ви ще досі думаєте, де зробити щеплення, чи слід його робити, радимо вам знову переглянути це інтерв'ю і нагадуємо, що вже відзавтра стартує кампанія саме щеплення вакцинацією від поліо. А я нагадаю, хто у нас сьогодні завітав до ранкової студії і розповів таку інформацію про епідемію поліоміеліту. Це Оксана Кошалко, керівниця відділу організації епіднагляду Центру громадського здоров'я України. Дякую вам ще раз. Тепер, я думаю, хто ще не вакцинувався, вакцинується. І треба берегти своїх дітей. Дякуємо вам вкотре за перегляд цього відео і обіцяємо вам, що і далі будемо вас дивувати. А ви тільки будьте разом з нами. А щоб бути разом з нами, потрібно підписатися на наш канал, поставити вподобайки, писати коментарі і ставити дзвіночок, щоб не пропустити цікаву та корисну інформацію. We'll be right back.